Нові тарифи, ціни на газ, військові урочистості, пошана воїнам, святкові проводи, півці йдуть на полонину. Також у випуску про те, як проходить вакцинаційна кампанія, як патрульні будуть боротись з порушниками правил дорожнього руху, про зміни в нарахуваннях житлових субсидій та про те, як воно бути багатодітною матір'ю. Про все це у програмі «7 днів».